Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про екологічні питання Дніпропетровщини. В нашій студії голова громадської екологічної ради Дніпропетровської облдержадміністрації Микола Терещук. Микола Терещук – голова громадської екологічної ради Департаменту екології Дніпропетровської облдержадміністрації. Закінчив Український державний хіміко-технологічний університет за спеціальністю інженер-технолог. З лютого 2020 року займається виключно громадською діяльністю, виховує сина. Хобі – дослідження та вивчення довкілля та водного середовища. Микола, вітаю вас. Так. Микола, 7 серпня пройшло пленарне засідання сесії облради, на які депутати Дніпропетровської облради прислухались таки до думки людей і скасували рішення 2016 року про дозвіл на дослідницькі роботи запасів урану на території області. От скажіть, це остаточне рішення, чи взагалі що це за рішення, і чи дійсно воно впливає на ту проблему, яка виникла? Стосовно цього питання, так, дійсно, депутати прислухались, бо багато людей висказали своє занепокоєння щодо даного об'єкту, який планується там діяльності. Дійсно, депутати підтримуються, і це остаточне рішення, що вони. Але наразі ми маємо таку ситуацію, що вже за чинним законодавством місцеві органи самоврядування не можуть вплинути на перебіг процедур з оцінки впливу на довкілля, які відбуваються. Тому це рішення, яке було від 2016 року, анульоване. Дійсно, воно вже не має якоїсь зворотної сили. І в нас все ще є ці процедури з оцінки впливу на довкілля, які стосуються цього видобутку. Тому депутати, як то кажуть, виказали, що вони разом з людьми, з народом, і вони підтримують те, що регіону це не потрібно, але остаточне рішення буде прийматися за профільними органами і вже після закінчення процедури обговорення, і вже коли будуть надані або позитивні висновки, або надані негативні висновки з оцінки впливу на довкілля стосовно цієї планованої діяльності. Як ви гадаєте, взагалі це небезпечне будівництво і чи потрібно воно нашому регіону? Атомна промисловість взагалі в нашій державі мала б виконувати найперші, як то кажуть, найпередовиком бути стосовно енергетики. Це суб'єктивна моя думка стосовно атомної енергетики. Це є більш екологічно заощадливі технології, які в них використовуються. Наразі в нас наша атомна промисловість десь близько 70-90 роки знаходиться у цій стадії минулого століття. Вона не рухається, вона не розвивалася так, як потрібно, але все ж таки вона найпередовіша. Ну, якщо кажучи стосовно вугільної промисловості. Вугільна промисловість нас десь близько 1907-1917 роки, десь так ми поки що і завмерли. Ну, немає якихось технічних вирішень цього використання палива. Або не палива, якось інше. Тому добуток уранових руд – це не є небезпечним. Є небезпечним їхнє збагачення. У нас наразі у регіоні є один тільки, поки що один, може ще щось зміниться, але є збагачувальний комбінат – це Воздгок. Там, де якраз і збагачують уран. Найнебезпечніший – це збагачений та вже уран, який, як то кажуть, відходи атомної промисловості. Це те, на що якраз весь світ
споглядає з великим жахом стосовно того, а що ж робити? Бо це найактивніші елементи. У природному середовищі уран у нас досить розповсюджений, і саме у нашій Дніпропетровській області, ну, він не такий токсичний. Його не потрібно просто їсти, щоб він потрапляв у слизову оболонку. Ну, тобто з організму він не виводиться, але потрапити туди він може тільки, як то кажуть, примусово. Що робити зараз населенню? Яким чином краще комунікувати, і щоб це було якісно, і щоб до населення прислухалися? Якраз до населення прислухаються в рамках процедури. Це потрібно, ну, як то кажуть, найбільш обґрунтовано і змістовно донести, що саме непокоїть, щоб це врахувалось під час оцінки впливу на довкілля. Це найголовніше. Що їх непокоїть. Якщо сказати, нам просто це не подобається, ну, у нас може вийти так, що економічний ефект від цього, вони скажуть, та тут держава підійметься з колін, як то кажуть, і все буде добре. Але якщо це буде обґрунтовано і змістовно, що це не дасть тих позитивних ефектів, на які будуть розраховувати інвестори, і це буде, ну, більш затратно, більш невигідно, то і люди будуть казати, що, ну, ми проти того, тому-то, тому-то, тому-то. І ось так ця процедура і проходить. Потрібно змістовно, обґрунтовано, не просто казати, ми не хочемо цього, чому ви не хочете? Вони пропонують, що вони пропонують? Вони пропонують економічне зростання, робочі місця, розвиток регіону. Добре, це їхні. Що вас занепокоїть, що ви бачите, яке, що тут будуть деградовані сільгоспземлі, забруднені водні об'єкти, це може вплив на флору та фауну. Тобто обґрунтувати всі екологічні наслідки, яких так бояться люди саме. Так, так. Угу. Просто вони можуть це не з наукової точки зору обґрунтувати. Це нема такого, щоб вони там, нам потрібний висновок наукової ради чи щось таке. Просто чіткі критерії, що їх непокоїть, на що вони вважають. Там деякі люди звертались до мене, я з ними спілкувався, вони кажуть, нас непокоїть, у нас тут є підземне озеро з прісною водою. Дійсно, це суттєво. Це стратегічні запаси прісної води, якої у нас наразі дуже мало. Усі інші питання теж стосовно цього повинні бути так само освітлені. Саме зараз під час карантину змінено ось цю саму процедуру ОВД, тобто її, так би мовити, не проводять, а надають, громадськість повинна надавати письмові зауваження, так, і навіть надавати сюди до нашої Дніпропетровської так облдержадміністрації. Так, вони можуть надавати до головного, хто проводить це, а наразі це Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів, і також можуть надавати до департаменту екології, який за належністю буде передавати, можуть до обласної державної адміністрації надавати це, можуть до місцевих органів. Ну, це комунікативні, тут можна надавати, але, по-перше, це якраз на адресу Василя Лепківського, 35. Туди все повинно надходити. Зрозуміло. Тож 7 серпня на сесії також з останніх новин вирішили надати фінансову підтримку обласним водоканалам. Розкажіть детальніше про це рішення і взагалі, наскільки воно важливо. Наразі стосовно цього рішення. За останні декілька днів я бачив багато маніпулювань стосовно водоканалів і стосовно саме водоканалу Дніпро-Західний Донбас, що він прекратив подачу води. Є. Тут багато питань стосовно цієї підтримки. Це правильне рішення, але це перекладання з, як то кажуть, здорової голови на больную. Ілі наоборот, з больною на здорову. В нас вийшло, що, як то кажуть, докерувалися. Докерувалися, ніхто не взяв відповідальність, і знову усі ми разом вирішуємо питання окремих територій, які мали би, ну, спрогнозувати це. Чому ці питання ніхто, ну, не висвітлював, не було цього? Наразі, так, є можливість, вони виділили кошти, але це питання не вирішення. Потрібно, ну, радикально приймати заходи, бо це буде повторюватись. І усі ми будемо з власних кишень сплачувати якісь ці приймати питання. Заходи саме по реконструкції? Так, у нас взагалі водний сектор в занепаді, потрібно, ну, докорінні зміни. І коли люди, які платять наперед, і це багато людей у нас, які платять наперед за використання води, і здебільшого всі в нас люди, ну, досить сумлінні в цьому питанні з комунальних
бо вода – це дуже потрібно. Але в нас є неефективні комунальні сіті, ну, мережі, вірніше. Це великі водопотері, які в нас відбуваються. І є, ну, досить неефективне використання ресурсів самих водоканалів. Вони не оновлювалися, вони ніяк... Вони не ведуть якихось саме, як то комерційна структура, навіть комунального чи державного підприємства. Вони повинні залучати, вирішувати ці питання. Але, ну, наразі було прийнято таке рішення щодо підтримки. Ну, це розумне рішення, бо ми не можемо залишити людей без води. Але в подальшому воно потребує суттєвих доопрацювань стосовно саме водного сектору, бо там дуже багато питань. На тему водоканалів взагалі можна дуже довго розмовляти. На сесії також розглядали проєкт стратегії розвитку регіону, з яким багато людей були не згодні. І саме цей проєкт взяли за основу і саме зараз вносять до нього вправки. От скажіть, будь ласка, що нового в стратегії в частині екології? Стратегія ця на декілька років, так розробляється? Так, ця стратегія розробляється на наступні декілька років. Стосовно саме цього закону, ну, не закону, саме цієї стратегії. Цього документу, так. Ну, не було нічого іншого, взяли це. Називається це ось так. Ну, я так прямим текстом можу сказати. Широкого опрацювання з депутатами, з громадськістю чи з якимись фахівцями не відбувалося стосовно цього. Ну, були якісь напрацювання старі, ну, те, що було, те і дістали, те і поклали. Ну, вже що маємо, те маємо, взяли за основу, бо у нас скоро будуть нові вибори, і потрібно, щоб хоч щось було. Але вона потребує досить суттєвої зміни. І стосовно екологічної політики, там багато питань, бо є застарілі, дуже застарілі моменти, які вже або не те, що неефективні, вони недоцільні зовсім, а деякі просто не внесені, які вже обґрунтовано проходились комісійно, вирішувались, і навіть в адміністрації просто про них, ну, якось так забули. Ну, депутати звернули на це увагу, звернули, і цей проєкт буде допрацьований, я так розумію, так, він найближчим суттєво, чином. Суттєво повинен бути часом. Допрацьований найближчим часом. Там багато питань, не тільки з екологічної сфери. Голова Дніпропетровської облдержадміністрації Олександр Бондаренко каже, що покращення екології на Дніпропетровщині – це один з пріоритетних напрямків. Як ви вважаєте, чи так і є? Дійсно, керівництво приділяє багато уваги саме проблемним питанням екології регіону, чи недостатньо уваги, ну, все ж таки? В нас дуже сильно навантажений антропогенним впливом регіон, тому це питання одне з найключовіших. Стосовно як інфраструктурних проєктів, ну, багато таких моментів, то екологічні питання приділяються увагу. Це, я нічого не можу сказати, що воно не приділяється. Але потрібно приділяти більш систематизовано. Бо ми кидаємось, коли в нас якась біда екологічна, тоді ми кидаємось туди і направляємо усі наші ресурси. У нас ось якраз ця стратегія розвитку потрібна пошагово. Коли є комісія якраз з таких от екологічних надзвичайних ситуацій. Це добре, це, ну, передові рішення стосовно, щоб оперативно виїжджати, є комплекс, все. Але ось якраз вирішення цих стратегічних пошагово усіх питань, ну, наразі поки що у нас трохи шкутильгає. Тому більш системно приділяти увагу і чітко прописані там фінансування, щоб в нас не було такого, ну, у нас надзвичайна ситуація вийшла з цим коронавірусом, але все ж таки, щоб ці кошти були, бо коронавірус коронавірусом, а у нас ще є холерний вібріон, у нас є туберкульоз, і все це може поширюватись по всій території області, і теж будуть надзвичайні ситуації. І кожен раз прикидати кошти на вирішення цих питань замість системного вирішення, ну, це не досить вірно. От навіть як приклад водоканалів, то тут треба системне вирішення. Так, системне вирішення, бо, ну, це оперативне вирішення. Я дуже так, ну, і вдячний, і з порозумінням відношусь до обласної влади, бо вона, ну, досить, хоч і трошки ще можна швидше вирішувати це питання, але, ну, десь на протязі тижня-двох це питання вирішується. Хотілося б, щоб за день-два, але це вже відпрацювання до ідеалу. Це потрібно кожен день робити якраз системно.
Ще одна екологічна проблема, до якої прикуті зараз, прикутий зору всіх дніпрян. Ви приходили на ефір і розповідали про ситуацію на річці Татарка. Як зараз складається там, чи проходять якісь роботи, чи є вже план очищення річки? Нема, все це затяглося в нас на досить тривалий час. Ще аналізи, ще дослідження, ще вирішення цього питання. Дамба стоїть поки що. Ну, потрошку там, як і дощі в нас не було, але в нас досить спекотно, тому все добре. В нас виходить так, що води, ну, випаровувались, там активно йде вегетація рослин, занурених рослин водних. І, але те, що було уражено під час забруднення, ну, воно все так, таке і залишилось мертвим, все, нема нічого живого, нічого не зайшло. Наразі вже є результати води, саме води, і вони досить непогані. Трошки є невеликі перевищення, але все ж таки поверхневі води досить непогані. Це аналізи ті, які брали через деякий час після... Так. Ось це які. Вони досить непогані. Це екологічний аудит, лабораторія екологічного аудиту проводила Шматкоров Григорій Григорович. Я був разом з ним, там теж із екоінспекцією ми були, приїздили подивитися, як відбувається. Це добре, стосовно води. Але мули вже другий тиждень в нас щось, лабораторія не може дати чіткого визначення, що там відбувається. Ну, попередньо я нічого навіть не можу сказати, але все ж таки те, що ми розуміли, що воно все просочується донизу. І тому буде прийматись якесь рішення стосовно того, що ну, воно упало на дно і воно там лежить. Потрібно визначити, скільки. Екологічна інспекція, вона надала висновки стосовно місця забруднення, що там дуже суттєві перевищення, в мене є цей висновок. Вони кажуть, так, ну це в місці забруднення, воно там зараз висохло, розтріскалось, і воно так стоїть. Ну це до дощів обільних. А стосовно того, що знаходиться у річці, ну поки що ми вже другий тиждень чекаємо, лабораторії якраз працюють над цим, щоб визначити, що саме там знаходиться і як, ну це те ж саме питання, як у екоінспекції, що там таке, ну це якраз питання. Ну от ви кажете, а буде осінь, будуть обільні дощі і наскільки швидко треба вже, так би мовити, щоб було вирішення цього питання? Ну, якісь всі ну, розуміють, що потрібна буде розчистка. Угу. Потрібно визначити, який це клас небезпеки саме у річці. Тобто там ми розуміємо, що це перший, другий і третій клас, воно все там разом. Ну, можна там якось його диференціювати саме у джерелі, там, де воно все накопичувалось. А ось у річці, куди це все діти? Ну, не можна покласти разом, ну, поряд у відвал. Це все. Це вже всі розуміють. Дамба, вона теж ну, не вічна. Її ну, постійно будувати там не можна, бо це річка, вона знайде інший ход. Ну, ізолювати тут теж як рішення. Коли чистити, у нас ще є до льодоставу час. Ну, це якщо вирішення цього питання щодо розчистки. Ну, наразі, якщо ми будемо мати знову продовження карантину ну, і відсутність фінансування, то це буде вже більш критично і будемо якось вирішувати найлокальніше, найактивніше забруднення. Все стоїть ну, поближче до дамби, всі розуміють це, де воно знаходиться, активне ну, забруднення, але вище теж. Ну, тобто, ви зараз за цим спостерігаєте? Так, спостерігаємо, бо є така думка, що потрібно вийняти і розібрати дамбу, бо вона вже насичена. Якраз ось всіма цими забруднювачами вона насичена, і тому її потрібно демонтувати. Ну, потрібно прибрати і демонтувати. Ну, тобто тут ми дійшли того, що знову. Але потрібно диференціювати, що це за клас небезпеки. Тобто чекаємо аналізу. Так, ми знову чекаємо. Це все ж таки хочеться, щоб все це відбувалося якось трохи швидше. Ну, поки що. Маємо, як це кажуть, наші перші спроби в вирішенні таких техногенних питань і досить болючих. З початку серпня розпочався пілотний проєкт з питань аналізу та визначення шляхів поліпшення стану водних ресурсів на території Дніпропетровської області. Ви залучені до цього проєкту, розкажіть
що, що планується, що вже відбувається? Ну, всі бачили в нас велику кількість заморних явищ, які тільки в нас температура перевищує за 40 градусів і температура у річках підіймається більше 30 градусів. В нас масовий спалах заморних явищ на всіх водоймах. Це у Самарі як відбулося, бо хтось щось скинув, там Павлоград водоканал чи інший, чи просто побутові якісь стоки скинув. І при такій температурі ну, досить відбуваються активні хімічні реакції і ну, просто риба гине. Немає кисню, риба гине, вона не може з цим впоратись. Це трошки недороботані ми якраз ось ці попередні проєкти з розчистки річок, які розпочав Руслан Стрілець ще, здається, якраз у 16-му році. Все це відбулося. Вони багато ще ділянок ну, недоочищені, недоопрацьовані. Це і стало спонуканням якраз до створення ще одної програми, тільки більш оперативної, яка не дасть, яка якраз надасть час для того, щоб провести процедури з розчищення, бо велика габаритна техніка потребує проєктування, оцінки впливу на довкілля, потребує значного фінансування вирішення цього питання. Ну, тобто, один проєкт – це декілька років. Півтора роки ми проєктуємо, там, все розраховуємо, ще півтора роки ми реалізуємо. Угу. Тобто, це три роки. Але час втрачаємо, і в нас велика кількість ось таких зрослих водойм, всього того, що можна було би у світі, це використовується якраз спеціальна техніка. Угу. Десь комбайни, десь машини-амфібії, але все це використовується. Це приклад того, як доглядаються водойми. Просто доглядаються водойми. І просто тому регулярно це треба робити, так, щоб не захащувати так, дуже. Щоб потім три роки прибрати. Так, ми бачили, як наш монастирський острів якраз прибрали, все, можна купатися. Але заростання очеретом, вони його покосили. Все добре, декілька років пройшло, і він знову заріс. Це системні вирішення питання якраз. Якщо не буде цього заростання, то тоді ось ці прочистки будуть більш ефективні. Це не тільки, ну, я так вважаю, це і вважають і науковці, і багато ну, з практичних точки зору міжнародних експертів, які теж залучені до вирішення цього питання. І тому системне ось таке вирішення питань якраз і має на меті цей проєкт. І в нас ось Мегеркоємчан якраз був ініціатором того, щоб застосувати шведську техніку машин-амфібій. Бо в нас багато є лиманів, в нас багато є таких зарослих водойм досить сильно, і туди комбайни не можуть зайти, велика габаритна техніка там просто неефективна, там ті ж земснаряди, плавкрани, ну, вони неефективні. І тому така мобільна техніка з різним навісним обладнанням, вона може бути якраз тим вирішенням питання, яке у нас склалося. І це ми подивимося ось з цих іспитів. Машина-амфібія з'явилась на Дніпропетровщині ще на, у 2019 році. Так, так? І десь вже в грудні місяці. Вона використовується. В грудні місяці вона з'явилася, проходили процедури, там вони, ну, це бюрократично все. Вона на весну вже була готова, але стосовно того, що якраз всі спілкувалися науково, браті, як то кажуть, до її використання. Навесні ніхто не дав згоди, щоб її під час вегетації використовувати. Бо в нас це нерест, період нересту риб на воді, ми не можемо. Це період гніздування для птахів, для всього. І ось було прийнято рішення, що з початком відкриття сезону полювання, щоб не було для орнітофауни навантаження, ще йде активний період вегетації у рослин, іхтіофауна якраз досить активно нарощує свою масу, вона харчується, вона спокійно вже відходить, це вже не личинка, яка може постраждати. І тому з серпня місяця, це вже перша декада серпня, це початок цих робіт, як найактуальніших стосовно всіх можливих, з урахуванням всіх можливих факторів. Я знаю, що от пілотний проєкт саме з використанням цієї машини-амфібії розпочато на крат Червоному Камені, так? І там вже очищується водойма, і люди це все бачать. Ви також були, так? Так, я був, я спостерігаю за всім цим дуже ну, постійно, бо це наш якраз пілотний проєкт, це оцінка ефективності взагалі
такого методу всього того, що було теоретично опрацьовано. Теоретично, з огляду на міжнародні якісь напрацювання, якраз як ця техніка працює, як ця техніка в Києві працює, там є КП Плесо, яке використовувало вже близько 3 років, але в закритих водних об'єктах воно його саме з цю машину-амфібію, так? Так, ну, більш ранішої версії, у нас найновіша, а у них, ну, більш старі, але принцип один і той самий. Використання. Як вони, ну, взагалі з цим, що вони роблять, як вони. Тобто, ось якраз ці теоретичні всі напрацювання ми поклали у практичну площину. Ось тепер мешканці Червоного Каменя біля пам'яток 152-ї дивізії, там проходять перші роботи у відкритій водоймі на Дніпрі, там, де було оцінено якраз фахівцями, ботаніками, орнітологами, там, де в нас зупинилась течія, відбулось закупорювання. Течії, ну там відбувся дуже сильний сморід, бо набило туди сіно-зелених, водоростей, побутове сміття, там закручується просто течія, там острів, як то кажуть, образується. І ось уже скільки в нас, 4-й день йде робота, і вчора я там був, і сьогодні я там був, вже вчора була течія. Тобто ми... Ну, очікували, що буде ефект, але не очікували, що настільки стрімкий і тече досить сильно, що навіть машина-амфібія, коли вона косить, у нас було, ну, я бачив, як просто цілі острови відривалися і їх уносило. Тобто вона косить поряд і цілий острів понесло, навіть які не косили до цього, просто його починає відривати. Те, що, ну, це природний процес, який мав би тут бути. Але він там закупорився і все це відбулося. Ну, наразі поки що виглядає не дуже привабливо, бо до берега прибиває все це скошено. Воно буде все прибране. Але вже є якраз ось ця велика ефективність. Те, що казали і гідрологи, які працювали над цими всіми питаннями в нашій області, що найефективніше – це дати природі можливість для вирішення самостійно. Просто ми для зарегулювали. Так, так, для самоочищення. Так? Якщо буде протока, то буде вже… Так, так. Воно, якщо є протока, то і є, ну, ось розмивання всіх цих залишків. Те, що в нас відбулося, що вони почали накопичуватись, і це як сніжний ком відбулося. Щодо цього проєкту, в якому ви аналізуєте, визначаєте шляхи поліпшення стану водних ресурсів, якщо у мешканців дніпрян або жителів Дніпропетровського регіону є пропозиції або зауваження от саме по якості води, річок та водойм, чи вони можуть звертатися і запрошувати вас, так би мовити, оцінити, аналізувати та поліпшити водойму біля їх мешкання? Вони, звісно, можуть звертатися, але хочеться все ж таки, щоб це було системно і вирішено не тільки за зверненням якихось громадян. Ми, ну, багато людей зверталися, і ми всі розуміємо. Я особисто прийшов усі річки нашої області, я знаю, які там відбуваються питання. Можуть звернутися, але потрібне системне вирішення. Якщо це показує ефективність, ми будемо приймати рішення, щоб це поширювати і якнайшвидше, і найефективніше вирішувати питання. Бо у нас є питання по Саксагані на Кривому Розі, де вже є. У нас є проблеми, це великі річки Дніпро, середня річка Самара, у нас є Оріль. У нас, ну, багато питань, які, ну, не вирішені, вони просто. А ще безліч малих річок, там річка Бик, річка Вовча, ну, Суха, Мокра, Сура, там дуже багато, ще там ті ж Базовлук, все це потребує догляду. Просто нам потрібно вирішити, це ефективно чи ні. Щоб, якщо не ефективно, ми думаємо і шукаємо інше вирішення цього питання. Ну, те, що я бачу, поки що це ефективно. Може, воно буде не таким ефективним на малих річках. Це потрібно інше випробування саме на малих річках. А може там ще більший ефект буде. Це покажуть натурні випробування, які наразі проходять. Вони всі актуються, все це буде комісійно прийматися рішення з фото, відео, там дронами знімається, площини, які, за який час, яке обладнання ще може нам знадобитися для того, щоб найефективніше вирішити. Бо там ще, ну, не все обладнання, яке необхідне, воно якраз тестується, що необхідно. Тобто зараз робоча група працює, аналізує і шукає найліпші варіанти. Так, для це вирішення. Який найефективніший стосовно співвідношення ціна-якість.
щоб це було найефективніше і ціна якість. Дякую вам за розмову. Бажаю вам успіху в вашій роботі. Дякую. І щоб, звісно, всі мешканці Дніпропетровщини побачили результати, якісні результати очистки водойовищ. Будемо працювати над цим. Дякую вам. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре.